моєю спиною гаубиця М777, або як її ще називають в народі, три сокири. Аналогія з сокирами, на мій погляд, є дуже доречною, адже в умілих руках українських артилеристів вона просто рубає ворога. Перед радянськими та російськими аналогами гаубиця М777 має ряд переваг. Вона зручніша в експлуатації, значно легша, мобільніша і точніша. А ще, можливо, це навіть головна перевага цієї зброї порівняно з радянсько-російським барахлом у ситуації, коли у ворога артилерії куди більше, вона значно далекобійніша. Дальність набагато більша, тобто вони не можуть діставати до нашої артилерійської системи. Ми можемо набагато з дальшої відстані бити по них і не чекати відповіді якоїсь. Тобто до нас може діставати тільки якась реактивна артилерія. І все. І мобільність. Ми можемо приїхати, відстрілятися і поїхати. Вони навіть не зрозуміють, звідки до них прилітає. Ще одна вагома перевага гаубиці М777. Вогнева потужність. У сучасних снарядах М795 калібру 155 мм, якими стріляють три сімки, вибухової речовини у 1,5-2 рази більше, ніж звичайних радянських 152-мм боєприпасах. Також цими гаубицями від союзників нам прийшли і активно-реактивні снаряди, що роблять гаубицю М777 куди ефективнішою. Є звичайні снаряди, якими ми зараз стріляємо, тобто не по артилерійських батареях противника, а по цілях, які знаходяться ближче, тобто по району зосередження, по КСП противника, командно-спостережним пунктам і по бойовим броньованим машинам. Звичайними снарядами. Якщо працюємо на контрбатарейну боротьбу, стріляємо активно-реактивними, які стріляють набагато далі, ніж звичайні снаряди. З часів Першої світової у артилеристів існує традиція – підписувати снаряди. Як правило, пишуть певне послання ворогові. Найчастіше вказують імена тих, за кого хочуть помститися. Звісно, що противник це послання не прочитає. І насправді це не так важливо. Важливо те, що ці слова для нього останні. Один снаряд вогонь. Заряджай! Олександр Соловій, Василь Соловій, Єгор Трошкін, Єгор Далієвський, військове телебачення.